МЗС Польщі заявило, що законопроект про заборону пропагування ідеології українських націоналістів стосується не всіх. Там уточнили, що він діє для тих, хто заперечує злочини формувань, які колаборували з третім рейхом. Окрім того, додали, що польська сторона підтверджує своє прагнення до побудови стратегічного партнерства з Україною. Раніше польський Сейм проголосував за законопроект про заборону пропагування у Польщі ідеології українських націоналістів. Він вводить можливість відкриття на підставі закону про інститут національної пам'яті Польщі кримінальних проваджень проти осіб, котрі заперечують скоєння цих злочинів. Також президент Польщі Анджей Дуда заявив, що проаналізує даний закон. Він вважає, що не потрібно керуватися емоціями, але важливо, щоб польська сторона боролася за правду. Міністерство закордонних справ України заявило про глибоку стурбованість фактом ухвалення цього законопроекту. Це не єдиний резонансний закон від поляків цьогоріч. Нещодавно Нещодавно Сеймпольщі схвалив закон, який забороняє будь-які згадки про участь польської нації у злочинах, скоєних під час голокосту. Також він забороняє називати концтабори, які знаходилися на території Польщі під час Другої світової війни, польськими таборами смерті. Допускається тільки вислів німецькі концтабори. Якщо закон приймуть, то за це позбавлятимуть волі на три роки або каратимуть штрафами. Винятки у використанні такого це вислову діванці. можливі для представників науки діванці. і мистецтва. Законопроект діванці. уже розкритикував прем'єр-міністр Ізраїлю Бенямін Нетаньяху. Зокрема, він заявив про неможливість змінювати історію і заперечувати голокост. Також він доручив ізраїльському послу зустрітися з главою МЗС Польщі.